Олег Леонтьєв – засновник громадської організації «Парк та його особливі друзі», який займається реабілітацією особливих діток, а від початку повномасштабної війни постійно волонтерить. За рік благодійник евакуював з гарячих точок більше 770 людей, у тому числі 120 дітей, а також доставив понад 175 тонн гуманітарних вантажів туди, де ситуація із водою та продовольством була найгіршою. При цьому благодійники нерідко потрапляли й під обстріли. Але усе це не зупинило Олега, який займається благодійністю й по цей день. Так, зокрема, 15 березня він разом із колегами передав двом пологовим будинкам Кривого Рогу медичне обладнання, надане американською благодійною організацією «Нова Україна». Один з медзакладів – Криворізький перинатальний центр, який отримав апарат штучної вентиляції легень для новонароджених. Його встановили у новому боксі, де він буде допомагати малечі скоріше адаптуватися до нового світу. Апарат штучної вентиляції легенів для немовлят, для недоношених діток з дуже низькою масою тіла дозволяє дітям, допомагає дихати з допомогою цього апарата. Німецька фірма Dräger, апарат Babylog. Дуже гарна машина. Діткам буде допомагати виживати. Ще дві одиниці дороговартісного та сучасного обладнання, а саме системи для реанімації новонароджених, отримав пологовий будинок при міській лікарні номер 7. Це багатофункціональні комплекси, оснащені великою кількістю різних датчиків, мають вбудовані ваги, обігрівачі, що дозволяють підтримувати необхідну температуру, та навіть інтегровані апарати штучної вентиляції. Лікарі зізнаються, через війну чимало людей змінили місце свого проживання, та останнім часом кількість пологів дещо знизилася. Втім, мають надію, перемога над ворогом спричинить справжній бебі-бум. Ці прилади нам були вкрай необхідні для реанімаційних заходів для новонароджених. Ми отримали два шикарніших, не знаю, новітніх апарата, які рішають дуже багато питань, такі як і киснева підтримка, температурний режим. Це дуже сучасне оборудовання, ну, навіть надсучасне оборудовання, яке буде працювати, допомагати нам вихаджувати немовлят. Чого саме потребують ті чи інші заклади, волонтер дізнається заздалегідь безпосередньо від тих людей, що використовуватимуть це обладнання згодом, аби знаходити та доставляти саме те, що необхідно в першу чергу. Спочатку особисто завітав до медзакладів, тому що зараз такий час. Поки ти сам не побачиш, ти не зрозумієш, що саме потрібно. Для нас допомога лікарням на першому місці, і ми не збираємось зупинятись. Чекали обладнання десь півтора місяці, щоби доїхало. Тепер воно служитиме новонародженим діткам. Та далі буде. Найближчими днями Олег разом із командою волонтерів ГО «Парк» та його особливі друзі планують доставити вантаж медичного призначення до деокупованого Херсону. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.